2 листопада одеські школярі знову підуть до школи. Про це повідомила голова департаменту освіти Одеської міськради Олена Буйневич. До закладів спрямовано додаткові засоби дезінфекції, тому ніяких коштів батькам здавати не потрібно. Сьогодні і завтра класні керівники зателефонують батькам і запитають, чи є здоровою дитина. І ми дуже просимо повідомити правильні дані, бо класи точково закриваються на карантин в разі, якщо в них хворіє 20 і більше відсотків дітей. І мова йде про абсолютно всі вірусні захворювання, гострі респіраторні захворювання. Тому дуже просимо повідомити актуальну інформацію для того, щоб діти могли виходити спокійно на навчання до наших шкіл. За бажанням батьків, дітей можна записати до дистанційної школи, де тимчасово будуть проводитися онлайн-заняття, навіть якщо для цього немає показань лікарів, а є лише особисте бажання батьків. Усі необхідні контакти та адреси можна знайти на офіційному сайті департаменту освіти. Наразі саме таку послугу отримують 120 школярів. За словами чиновників, якщо у подальшому до епідеміологічного зонування будуть внесені зміни, департамент додатково повідомить про особливості навчання дітей. Щойно Кабмін ухвалить відповідне рішення.